відбувається зараз на даний момент демонтаж об'єктів, ті, що встановлені незаконно. Постане питання, чому в нічну пору доби, розумієте, автостанція – це місце, де здійснюється посадка-висадка пасажирів. Тобто в день проводити такі роботи практично не можемо, тому що це скупчення людей, скупчення транспорту. Ми будемо заважати нормальній роботі і функціонуванню автостанції, тому було прийнято рішення, згідно наказу, проводити, починати ці роботи проводити з 11:30 ночі. На даний момент залишиться частина об'єктів, по яких є ухвали про забезпечення позову, тобто зупинення рішення виконавчого комітету. Ці об'єкти на даний момент до остаточного вирішення спору залишатися на території. З рішення суду знімають кіоски підприємців, які торгували тут досить великий час, які мають всі дозвільні документи. А якесь попередження було у вас особисто, що це має відбутися? Попередження – це було пісулька, так скажемо, просто написано і все, без нічого не домовлено. Перед цим було домовлено з міським, з заступником міського головного Яковлєва, що ці кіоски до вирішення питання з землею будуть тут стояти як мінімум рік. І першочергово підприємці, які тут здійснювали свою торгівельну діяльність, будуть мати першочергове право на отримання тих самих місць. Понавозили 30 чоловік поліції, які обступили, які Вітогєво, завдяки яким травму отримав, повитягали мене з кіоска, побили там певно товар весь. Ну, будемо судитися, що робити. Там працювали ми ще муніципальна поліція. Я не знаю, у вас там не відрізнити. Так для того, щоб нарікати спочатку на патрульну поліцію, то треба розібратися в ситуації і дивитися, що відбувалося. Ми забезпечуємо охорону громадського порядку. Я не впевнений, що це ви, але це, можливо, це був муніципальний. Я не так впевнений. Треба вирішити, що можливо, що неможливо. На протоколі вирішується. Згідно рішення виконавчого комітету, вони повинні були в 7-денний термін з моменту ухвалення та отримання рішення демонтувати ці об'єкти. Тобто всі ці ФОПи знали, що у них до 14 жовтня був час.